поспати може тітушня якась спереду бути. Може бути тітушня, може бути. Тож,
ви на попередніх наших репортажах бачили тих тітушок, їх була невелика кількість, а зараз ви можете побачити масштаби цієї акції, скільки людей. Зараз ми знаходимося в містечку Шегині, де пункт пропуску. І вже вечоріє, починає темніти, але, на превеликий жаль, я залишив світло на камерне на пункті пропуску, біля пункту пропуску Краковець. Тож не знаю, як будуть які надалі будуть події, як будуть розвиватися події. Ну, поки що маємо така от ситуація. От ми йдемо, от этот пункт пропуску в Шегині був перекритий. Ви бачите, які черги на пункт пропуску. Це на приватних автомобілях, з іноземною реєстрацією автомобілів. І в цих же чергах стоїть і поліція, і оперативно-рятувальна служба. Багато машин, також стоять автобуси з туристами. Стоять автобуси. Чуть-чуть притормозіть, щоб ми стали. Зараз вся дорога заповнена автомобілями. Ні, вони десь потерялися, то я вже мінялися телефони. Людей дуже багато, тож получився невеликий заторчик. Люди зменшили швидкість руху. Ви бачите, поліцейська патрульна машина стоїть, до речі, на київських номерах. Порошенко на паню! Ви чуєте, які люди вигукують гасла? Ні, ми стоїмо. Ми стоїмо, а ми там не діли три дорами. Люди, які прямують в сторону Польщі, з автобусів все фільмують на телефони. Тож, я думаю, інформації в інтернеті і світлин буде багато. Така ситуація. Зараз ми подвигаємося до нашого автомобіля. Який план дій надалі буде, скоро з'ясуємо. Потоки людей йдуть ззаді, люди розмовляють, і вони
сюди, ходи сюди. Михайло Харків. Нададуть люди, нададуть громадянство України. Таким чином вони висловлюють довіру. Хуйло! Порошенко! Хуйло! Порошенко! Хуйло! Атаку! Хуйло! Ляшко! Хуйло! Ми неправильно сказали. Іде раз! Неправильно поповнили. Нецензурний вигук, але ж... Стріляти, ті, хто прийдуть на кордон стріляти. А от ми його запитаємо. Як ви? Вроді дітей немає. Ну ви ж утром не пустили, так? В обед не пустили. От що відбувається, коли люди об'єднуються, люди разом. Алло! Така от. Сьогодні ситуація. Сьогодні, нагадую, 10 вересня 2017 року. Вечір уже. З народом! До речі, хотілося б сказати, що спецпризначенці стояли в чорній формі, але вони, коли виводили Михайла Саакашвілі, вони не перешкоджали, тому що великий потік був людей, там шлагбаум був, люди могли попадати, але не перешкоджали вони. Був вузький проход, люди так пройшли, начебто пробка з бутилки вистріла. Тобто поліцейські навіть не встигли зреагувати, напевно. Як ви бачили на цьому відео, пограничники намагалися вихід заблокувати, але їх було мало, сили були нерівні, тиск народу був сильний. Чесно кажучи, не знаю, як будуть відбуватись подальші події. Поки що не розумію, куди, можливо, на Краковець будемо від'їжджати. Там, я вам показував на попередніх відео, стоїть сцена, там частина людей залишилась чергувати. Тобто зміниво. Я говорив раніше, що світло не зробило. На роботу попаде завтра. Люди, скажу вам, що різного. Є молодь, є покрили, є жінки. Так, як би не намагалася влада.
влада перекривати шлях Михайлу Саакашвілі на різних пропусках, і примінявся такий прийом, як замінування, але все це не спрацювало. Люди, українці, розумні, практично обманути людей неможливо. Якби не приховували правду, ми також на попередніх відео бачили, що начальник пропускного пункту сказав, що на даному пункті пропуску Михайла Саакашвілі немає. Але ж все-таки люди розібралися в цій ситуації, вони люди зразу заподозрили обман. Вона не загубиться, вона не пропаде. Впереді, зараз я вам покажу, багато поліцейських Михайловців, що там відбувається, наразі я не знаю, але люди, я думаю, заряджені. Можливо, влада спробує якісь війська до людей задіяти, нацгвардію, як це зазвичай буває, але Come on!
Вони не трогали, вони собі шмарки, скажи. Тримаємо за руками. Ось, розслабтесь, нічого кінчується, розслабтесь. Не трошки пацанів, о, не трошки. Будіть, будіть, не вставайте. Не рухайте міліцію. Малай. Може провокатор? Поставили, що ми поставили. Тиша! Тиша!